24-річний одесит примушував до інтиму 14-річну дівчинку, шантажуючи отриманими раніше відвертими фото та відео. Підозрюваний познайомився у соціальних мережах з 14-річною дівчинкою та надсилав їй свої відео та фото матеріали порнографічного характеру. Дівчина відповідала взаємністю. Зібравши достатньо компромату на підлітка, підозрюваний погрожував його оприлюднити, якщо та відмовить у інтимі. Факт неодноразових зустрічей, як і зберігання порнографічних матеріалів, виявили працівники кіберполіції. Затриманому загрожує 5 років тюрми. В ході санкціонованих обшуків було вилучено комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі та мобільні телефони. Фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 155 та частиною 1 статті 156 Кримінального кодексу України.